Добрий день! Пропоную сьогоднішнє заняття розпочати з відгадування загадок. Отож починаємо. Має ніжку, має шапку, але не грибок. Руки в нього віти і шелестять на ньому діти. Ну, звичайно, це дерево. Слухаємо наступну загадку. Ніжок багато має, ручок багато має, з деревами дружить, вітами шелестить та високо не дістане. Як ви вже здогадалися, це кущик. Продовжуємо далі. По нібусу ніж ходиш ти. Зелена, ніжна, запашна, лоскоче ноги дітворі. А зветься зеленця трава. Отож, як ви вже здогадалися, сьогодні на занятті ми з вами будемо говорити про дерева, кущі і трави. Дерева, діти, бувають різними. Ті дерева, на яких ростуть листочки, називаються листяні. Дерева, на гілочках яких ростуть голочки, називаються хвойні. А ще є листяні дерева, які плодоносять. Давайте назвемо ці дерева. Яблуня, груша, вишня, слива, абрикос. Діти, скажіть, будь ласка, яблучка, грушки, сливки, вишні, абрикоси – це все одним словом як називається? Правильно, фрукти. То і дерева називаються фруктові. А про інші дерева ми поговоримо на слідуючій зустрічі.